24-й день війни. Україна успішно чинить опір. Противника зупинено на всіх напрямках. І економіка України витримала перший удар війни, дякуючи українському бізнесу, який сплачує податки. В ефірі «Кременчуцькі новини» про діяльність та життя Кременчука у цей нелегкий час дізнаєтесь з наших сюжетів і звернення міського голови Віталія Малецького. Сьогодні за дорученням президента України відвідали наших бійців, які проходять лікування в медичних закладах міста Кременчука. Це бійці Збройних сил України, бійці Національної гвардії. Вони отримали поранення в зоні проведення бойових дій і зараз повернулися до нашого міста. Підтримали їх, побажали найшвидшого одужання і подякували нашим лікарям за їхню напружену роботу. Сьогодні для нашої медицини складний період. Дуже багато звичайної роботи, яка є в мирний час, і додалася робота військова. Але наші лікарі готові, вони справляються. Ми маємо достатній фаховий рівень наших працівників і маємо достатній технічний рівень. Медичні препарати є в наявності, всі необхідні. Завдяки закупкам, які були проведені, завдяки тим поставкам, які були проведені в рамках України, а також завдяки гуманітарній допомозі. Дуже дякую всім нашим партнерам з європейських міст, міст-побратимів міста Кременчука за допомогу саме медичними препаратами, які вкрай необхідні для лікування в такий складний час. В місті Кременчуці сформовано достатній запас донорської крові для проведення операцій. Місто готове надавати допомогу постраждалим внаслідок війни всім тим, хто цього потребує – бійцям Збройних сил України, біженцям. Сьогодні в наших лікарнях перебуває також багато цивільних, які евакуювалися з гарячої зони. Вони сьогодні під наглядом наших лікарів. Вони мають все необхідне для того, щоб якомога швидше відновити своє здоров'я, як фізичне, так і психологічне. Ще раз дякую всім кременчужанам, що допомагають медичним закладам нашого міста. Вони забезпечені всім необхідним завдяки і вашій підтримці в тому числі. Щиро дякуємо всім нашим медикам. Вони сьогодні справжні янголи-охоронці. Вони рятують, вони допомагають, вони надихають. Все буде Україна, все буде Кременчук. Наразі лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька стала потужним медичним центром, де проходять лікування вимушені переселенці та українські військові, які отримали поранення. В яких умовах знаходяться пацієнти, що постраждали від війни, сьогодні перевірили народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Кременчука Віталій Малецький. З початку масштабного вторгнення російських військ в Україну значно зросло навантаження і на медичних працівників. У Кременчуці на базі лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька відкрито після капітального ремонту приймальне відділення. Інші відділення лікарні також активно оновлюються. Наразі в цьому медичному закладі лікуються вимушені переселенці та захисники України, які отримали поранення. Кременчужанин Володимир – один з них. Хлопець постраждав у бою з російськими окупантами під Волновахою. У мене осколок в ноге і в ягодиці. Врачі благополучно прооперували, достали, все в порядку. Заповнені завдання відправили, працювали в місті Волноваха. Там так вийшло, що зажали немного, прийшлося відступити. В лікарні взагалі отлично. І холодильничок, і телевізор, можна лег, полежав, умови великолепні. Кожен день все краще і краще, так що скоро, я думаю, встрою. Далі будемо, наші хлопці все далі відбивають, захищають, продвигаються, не дають ворогам підходити, так що все в порядку. Победа за нами в будь-якому випадку. Сьогодні Володимира і інших захисників України, які лікуються у лікарні Кременчуцька, відвідали народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Кременчука Віталій Малецький. Вони подякували нашим захисникам та побажали їм якнайшвидшого одужання. Доброго дня, хлопці. Прийшли до вас, подарунок. І знати, що все є у вас. Нормально. Як вам тут? Хорошо, все. Добре? Все є, да. Ну, дай Бог, щоб швидше одужували. Ладно, хлопці, добре. Так, не будемо вас дуже напрягати. Всього найкращого, триматися. Лікарі обіцяють швидко повернути в стрій наших бійців. У кременчуцької медицини є для цього все необхідне – спеціалісти та обладнання. У наявності в медичних закладах достатній запас медикаментів та крові. Лікарні постійно отримують гуманітарні медичні вантажі від іноземних партнерів Кременчука. Народний депутат України Юрій Шаповалов зазначив, в такий складний час у Кременчуці надаватимуть медичну допомогу всім, хто
хто цього потребує, незалежно від місця проживання. Сьогодні ми відвідали наших бійців ЗСУ, які були поранені. Сьогодні вони йдуть вже на поправку, настрій гарний. Поспілкувались з ними, принесли подаруночки невеличкі. Дай Бог, щоб поранених було менше. Кременчук завжди готовий приймати, лікувати, незалежно від місця проживання. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кожен, хто не залучений у обороні нашої держави і має змогу працювати, повинен повертатись до роботи. Зараз життєво важливо відновлювати економіку у всіх сферах. Бізнес у Кременчуці потроху повертається до звичного темпу. Про підприємців, які допомагають армії, наш наступний сюжет. Тетяна – власниця салону краси. 2 тижні її заклад стояв зачиненим. Наразі салон «Релакс» працює і приймає клієнтів. Адже країні необхідний обіг коштів. Вирішили працювати. Це непростий період, тому що сплачувати податки треба. Адже це все йде на Збройні сили України, на наших хлопців, на наших захисників. Хочемо допомагати, чим можемо. У нас вдома живуть мої куми. Мої харків'яни, які змогли виїхати з цього пекла, адже це було дуже важко і складно. Не в перші дні вони змогли до нас приїхати, але дякувати Богу, все добре, вони зараз у нас. Зараз життєво важливо відновлювати економіку в усіх сферах. З таким закликом до кременчуцьких підприємців нещодавно звернувся міський голова Віталій Малецький. Бізнес у нашому місті потроху повертається до звичного темпу. І підприємці встигають не лише працювати, а й допомагати армії. 10% від загального обігу, від нашого прибутку ми будемо відправляти на допомогу Збройним силам, 5% від продажу домашнього догляду, косметики також будемо відправляти на допомогу. Наша родина допомагає теробороні продуктами і одягом. Я просто зрозуміла, що можливості допомагати вони є, але закінчуються ресурси, тому треба виходити на роботу. Косметолог Ілона зазначає, вона жодного разу не панікувала. Одразу ж почала волонтерську діяльність. А наразі, коли минув перший шок від війни Україні, готова працювати. Спочатку було таке піднесення, хотілося всім допомагати, чим хто міг, і постіль, подушки, і їжу, все ми носили. Потім стало якось не сумно, а якась така слабкість була по тілу. А тепер зараз вже знову вирівнялося, і ми якось вже почали оживати трішечки, і хочеться працювати і допомагати людям, як можемо. З точки зору медицини, косметології, будь ласка, дівчатка, поговоримо і посміємося, і з'їмо якусь шоколадочку, все буде добре. Відновила свою діяльність і подолог Юлія. У кременчужанки маленька дитина, тому з початком війни з'явились перепони та складнощі для роботи. Але родина Юлії твердо вирішила лишатися у Кременчуці і працювати, незважаючи на відлуння воєнних дій. Я уявляю собі, що буде відбуватися, якщо кожен з нас зараз перестане працювати і буде сидіти вдома в своїх думках, так, того є. Повинен перебіг коштів бути, повинна бути стабільна ситуація. Ну, наскільки це можливо, стабільна ситуація, це проплати, це заробітна плата. Так, я вважаю, що це особливо у воєнний стан в нашій державі, це дуже-дуже важливо зараз. Сплачувати податки, оренду за приміщення, зарплатню колективу. Таким способом підприємці підтримують економіку країни. На Полтавщині і, зокрема, у Кременчуці наразі тихо. Тому кожен, хто не залучений до оборони нашої держави і має змогу працювати, повинен повертатися до роботи. Мені спокійніше і мені краще знаходитися там, де я народилася, де я живу, там, де є моя земля, моя родина. Тому так, я залишаюсь в Кременчуці і дуже вірю в те, що так буде і далі. Все буде Україна! Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Знижка у 75% на тривале проживання. Кременчуцький готель «Гелікоптер» допомагає вимушеним переселенцям. Тут вже 12 номерів займають родини, які втекли подалі від війни.
Більш детально у нашому наступному сюжеті. Кременчуцький готель «Гелікоптер» став безпечним прихистком для родин з Харкова, Чернігова, Сум. Українцям, які тікають з понівечених війною міст, тут зробили знижку у 75% на тривале проживання. Моніторю ціни на Західній Україні, тобто там вони дуже значно зросли, ну я вважаю, що це невірно, треба допомагати людям. Тому ми, скажімо так, беремо плату чисто символічну для того, щоб перекрити якісь комунальні платежі, тобто ну, про заробіток, який зараз не йде мова. Щойно до готелю звернулись перші вимушені переселенці. Гелікоптер одразу взяв курс на порятунок людей. Наразі у готелі 12 номерів займають родини, які втратили домівку у рідному місті. Скрутний час ми вирішили допомогти людям і поселяємо у себе за знижкою 75%. А є декілька сімей, які з самого початку, з 25 лютого, проживають у нас безкоштовно. У той час, поки готелі на Західній Україні підіймають ціни на проживання у кілька разів, кременчуцький гелікоптер допомагає переселенцям. Окрім суттєвої знижки на проживання, гостям надаються такі ж послуги, як і у звичний мирний час. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Медики наголошують, якщо за календарем щеплень вам вже час ревакцинуватись від правця, не зволікайте. Чому це особливо актуально у воєнний час, вже за мить. Міністерство охорони здоров'я України закликає українців ревакцинуватись від правця. Адже воєнні умови із обмеженим доступом до проточної води і засобів гігієни, а також із підвищеним ризиком поранень, є ідеальним середовищем для виникнення правця. Інфекційні хвороби, на жаль, вони завжди реєструються, навіть в мирний благополучний час, у військовий час однозначно є підвищення інфекційних захворювань. Тому що люди не мають доступу до вакцинації, люди десь тікають із зони бойових дій, не звертаються до медицини. Правець – інфекційна хвороба, яку викликають бактерії, що живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Інфікування правцем може відбутись при потраплянні бруду у рану або поріз внаслідок укусів тварин чи травмування гострими предметами. Зараз ми всі змушені під час тривожних сирен спускатися в бомбосховище чи в укриття. Вони є підвальні споруди, тому там може бути залишки землі, там можуть до цього бути якісь бездомні тварини. Це також ризик виникнення правця і для дорослих, і для дітей. Зверніться в амбулаторію до свого сімейного лікаря або, якщо ви залишили свою домівку через ведення бойових дій, до медичного працівника в центрі розміщення внутрішньопереміщених осіб. Наше місто забезпечене всіма вакцинами в повному обсязі, тому не нехтуйте цим своїм здоров'ям, а обов'язково провакцинуйтеся проти правця. Кожна доросла людина отримує вакцинацію планово в 16 років і далі кожні 10 років. Вакцинуйтесь, бережіть і піклуйтесь про своє здоров'я у такий нелегкий час. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Холодильник – друг чи ворог? Відповідь залежить тільки від вас. Відомий український тренер та фітнес-блогер Віктор Мандзяк наголошує, що зараз під час війни бути здоровим – це не егоїстично, а патріотично. І спеціально для кременчуцьких новин він дасть кілька простих, але дієвих порад кременчужанам та гостям міста. Привіт, Кременчук! Хотів сказати, що дуже люблю ваше місто, але я ніколи не був у вас в гостях. Це діло поправиме. Надіюсь, я пізнаю Кременчук найближчим часом. Як би не було, я українець, Кременчук – це Україна, і я хочу жителям Кременчука дати якісь поради в силу своєї професії. Це Віктор Мандзяк, відомий український тренер та фітнес-блогер. За його сторінкою у Фейсбуці стежить понад 500 000 користувачів, а в Інстаграмі – понад 200 тисяч. Популяризатор здорового схуднення, спеціально для кременчуцьких новин, навчить кременчужан передусім струнко мислити. Тренер Віктор відзначає, через війну багато людей перебуває у стані хронічного стресу. Жахаючи реалії війни – це суттєвий виклик для нашої психіки. Кожній людині важливо мати важелі впливу на своє здоров'я. Важливо розуміти, що вона
щось у своєму житті та й контролює. Це на ментальному рівні нам потрібно. Зараз Кременчук, наскільки я знаю, у Кременчуку відносно спокійно. І як би це парадоксально не звучало, ми здатні і повинні впливати зараз на своє здоров'я. Варто розуміти, що наразі під час війни турбота про своє здоров'я – це не егоїзм. Навпаки, це патріотизм. Україні потрібні здорові громадяни. Тож як зараз можна впливати на своє здоров'я? Здоров'я дуже тісно зв'язано з станом м'язів і з кількістю жиру в організмі. Тобто, якщо м'язи слабкі, а жиру багато, суттєво псується здоров'я. Це є факт. І ми на це можемо впливати. Багато хто стресує, тривало сидячи на дивані, перед телевізором, та все заїдає. Тобто, м'язи не працюють, ми багато їмо, переїдаємо, відповідно, м'язи слабкі, а жиру багато. Це не добре. Таким чином ви Україні не допоможете. Ви маєте бути здорові. Є прості, дещо банальні, але дієві рекомендації. Для того, щоб тренуватись, вам не потрібен тренажерний зал з там заморським обладнанням. Ви можете тренуватись вдома. Присідання, відтискання, випади, скручування і тому подібне. Це те, що впливає на ваші м'язи і спалює калорії. Тобто і на м'язи впливає, і на кількість жиру в вашому організмі також. І, що дуже важливо, на настрій. Вправи підвищують настрій. Варто дотримуватися режиму харчування. Ми їмо, ми люди їмо не тільки тоді, коли у нас є фізіологічний голод. Ми їмо, коли нам сумно і, що зараз дуже актуально, коли нам тривожно. І це проблема, тому що веде до переїдання. Як цьому запобігти? Створіть собі правило. Я їм 3-4 рази на день. Поснідали, все, до обіду ви в холодильник не заглядаєте. В процесі їжі не має бути відволікаючих факторів. Споживання їжі – це окремий, незалежний від інших якихось аспектів життя процес. Тобто це є ви, стіл, тарілка, виделка. Немає телефонів, немає телевізора, немає ніяких відволікаючих факторів. Їжа має бути простою. Завершити трапезу можна смаколиками. Є ще одна крута порада від тренера Віктора. Ви поїли досита і пішли в супермаркет скуповувати з їжею. Купуєте натуральну їжу, яка не пройшла глибоку промислову переробку. Різні крупи, картоплю, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, нежирні молочні продукти. І це все везете додому. Окрім того, берете з собою якісь смаколики, але небагато. Для прикладу, одну шоколадку на сім'ю. Для чого це все? Коли у вас вдома нема оцієї смачної, калорійної, провокуючої їжі, вірогідність того, що ви будете переїдати, дуже низька. Тому що людина переїдає зазвичай смачною їжею. А смачна їжа – це є оця жирна, солодка, солодко-жирна їжа, яка має такі підкріплюючі властивості, яку хочеться їсти не тільки, щоб вдовільнити свою фізіологічну потребу, а просто тому, що смачно, хочеться емоцій. Коли такої їжі вдома не буде, ви не будете переїдати. І воно вирішує проблему споживання їжі перед телевізором, тому що гречку ви перед телевізором їсти точно не захочете. І вирішує проблему тих таких непотрібних перекусів, тому що також вам цього не захочеться, коли не буде цієї провокуючої їжі вдома. Піклуйтеся про власне здоров'я. Перемога вже незабаром. І нам з вами доведеться відбудовувати нашу Україну. Тримаємо стрій. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні день народження Ліни Костенко. Українській письменниці, поетесі, виповнилось 92 роки.
Ліна Костенко – це символ гідності і волелюбства українського народу. Патрульні поліцейські Кременчука сьогодні прочитають кілька рядків поезії однієї з найвідоміших українських жінок. Буває часом сліпно від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і непомітна. Що хоч спинись і з Богом говори. Низький уклін воїну слова українського народу Ліні Костенко. Її вірші «Віра», «Непохитність» окриляють, вселяють віру та оберігають кожного українця в нелегкий час. І завершуємо нашу програму словами Ліни Костенко. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний винайшли не ми. Тут головне дивитись в очі з віру і просто залишатися людьми. Слава Україні! Thank you.